1 червня в Закарпатській ОВА підписали меморандум про співпрацю з USAID Говерла. Проект спрямований на розвиток територіальних громад. Враховуючи, що в Україні йде війна, даний проект був частково призупинений, але зараз ми відновили його. І зараз, саме зараз він буде сконцентрований для фінансування територіальних громад, які надають можливість великій кількості внутрішньо переміщених осіб перебувати на території області та безплатно харчуватися. Ми найближчим часом отримуємо першу фінансову допомогу в рамках даного проєкту, це близько 200 тисяч доларів, які будуть витрачені на закупівлю холодильного обладнання, а також іншого обладнання для пожежників і рятувальних служб. Це йде в рамках розвитку територіальних громад. Меморандум, підписаний сьогодні, слугуватиме юридично оформленим, фактично існуючим початком співпраці між Закарпатською ОВА і проєктом Говерла. Наразі вже закінчений, 30 травня закінчився відбір громад-партнерок. Це з всіх громад, територіальних громад області будуть відібрані 10, які стануть партнерами безпосередньо проєкту Говерла, окрім адміністрації, які будуть мати можливість отримувати допомогу напряму від проєкту. Та допомога, яка зараз буде надаватися, вона попередньо проговорена з керівництвом області та керівниками проєкту, буде в основному спрямовуватися на внутрішньо переміщених осіб, тому що до воєнний час це були більшість розвиткових проєктів. Зараз ми спробуємо переформатувати роботу так, аби соціалізувати те населення, яке з'явилось додатково в Закарпатській області, і, окрім того, надати якийсь поштовх для розвитку, де це можливо і дуже нагально. В майбутньому планують підписати ще одну угоду. Згідно з нею, нададуть в рази більшу допомогу. Щодо освоєння коштів буде визначена чітка стратегія, яку найближчим часом обговорять з керівниками проєкту.